Довоєнного сюжету власні корективи на Приморській ділянці зони проведення антитерористичної операції внесла погода. У районі Маріуполя майже цілий день триває злива. Чи витримують і техніка, і українські воїни випробування морозами та водою? Запитання до Наталі Нагорної. Вона нині працює в секторі М. Наталю, привіт тобі. Я так розумію, що новий літопис розпочався в історії ведення цієї війни, зимовий період. От в тебе особисте враження, хлопці наші не підведуть і чи техніка не підкачає? Доброго вечора, Олександра. Ви знаєте, наші хлопці від води точно не скиснуть і на морозі точно не розклеються. Дощ у Маріуполі, на околицях та на передовій сьогодні почався близько опівдня і тривав до 5-ї години. Розмило практично всі під'їзди до наших бойових позицій. Солдатам доводиться сьогодні вести війну в дуже таких складних умовах, тримати свої позиції. Дійсно було дуже холодно, ще й бруду по коліно. Але ми були сьогодні у дуже такій приємній компанії. Ми були у танковій бригаді. Там хлопці переконані, що хай навіть старі, хай навіть ще радянські, але танки їх не підведуть. Для бойової машини особа погода, дощ, сніг. Я не знаю, особого влияння нет, конечно. Не зря, говорят, танки грязі не бояться. Значно складніше техніці громадянській доїхати звичайною машиною на передову чи укріплені позиції дуже складно. От для прикладу, машина нашої знімальної групи, сьогодні її витягала бойова розвідувальна дозорна машина. Це був єдиний спосіб виїхати. У таку ж халепу можуть потрапити і волонтери, які привозять солдатам найнеобхідніше. Погіршити ситуацію може мороз. Така ситуація вже була сьогодні вранці. На невеликому відрізку дороги відразу 5 машин злетіли з траси. Вот водитель ехал, получается, дорога скользкая, не посыпанная ничего, поэтому подскользнулся на кочке и вынесла аж сюда. Первая информация пришла, сразу наряды выехали. Один там наряд, другой сейчас здесь. Но все без жертв, все нормально, да? Ну, да, без жертв. Ну, пока без жертв, да, дай бог, чтобы все нормально было. Машина несет, смотри. Найскладніше справлятися з дорогою вантажівкам. За попереднім прогнозом, така погода могла триматися ще добу, але зараз спокійно, залишається лише очікувати, що вночі не буде сильних морозів. Завтра ми зможемо знову поїхати до наших солдатів, до наших хлопців. Олександре. Наталю, дуже дякую і, будь ласка, враховуючи обставини, будьте утричі обережнішими. У Маріуполі дощ з морозом значно ускладнило оборону міста на прилеглих до населених пунктах, але відступати ні під тиском холодів, ані на милість проросійських терористів українські бійці здаватися не збираються. Наталя Нагорна щойно була на прямому зв'язку з приморської ділянки фронту.